Займалися чергуванням, спілкувались з колегами, як ми бачимо майбутнє, за що ми боремось і таке інше. Ну, це чергування було таке. Дійсно, коли ми розуміли, що ми бачимо в цих діях і що ми відстоюємо. Тому таке враження було, що всі мобілізовані на те, що ми доб'ємося того, що ми ставимо за мету. Ми будемо відстоювати свої прагнення, тому ми вважаємо, що назад дороги немає, як то кажуть, так, і до перемоги, разом до перемоги зі своїми колегами.